Шановні представники територіальних громад і закладів освіти, сьогодні заклади освіти Полтавщини суттєво поповнюють свій автомобільний парк, отримуючи 18 нових шкільних автобусів. Я від імені всіх освітян, я щиро дякую органам місцевого самоврядування за те, що вони виділили співфінансування для придбання цих автобусів. Впевнена, що тісна співпраця держави і територіальних громад надає можливість нам, освітянам, забезпечити якнайкращі і найбезпечніші умови для навчання дітей.